Привіт, друзі! Як не проходити карантин при поверненні з Польщі в Україну? Далі дивимось у відео. А перед тим як ми розпочнемо, друзі, я вам раніше обіцяв, що розповім, як переказати гроші з Польщі в Україну за вигідним курсом. Та зручно і легко. Тому я вам рекомендую сервіс Марія, сам ним користуюсь і вам рекомендую. Чому саме він? Вам не потрібно мати банківського рахунку в Польщі або ж в Україні. Вам достатньо скачати додаток на свій мобільний телефон, після чого верифікуватися, зареєструватися, створити платіж, знайти банкомат Euronet, а їх є дуже багато. Там є українська мова. Берете гроші або ж карту, сплачуєте цей переказ, і до 30 хвилин ви отримаєте свої гроші в тій країні, в яку будете відправляти ці гроші. Також ви можете отримати ці гроші на приватбанківську карточку, або ж Ощадбанку, або ж відібрати в будь-якому відділенню із цих банків, або ж в відділенні тих банків, з якими співпрацює Марія. Список ви можете переглянути на офіційній сторінці Рія Евронет. Всі посилання. На ці сторінки я залишу в описі під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь і переказуйте ці гроші. Також, якщо ви скористаєтесь промокодом, який я залишу в коментарі та в описі до цього відео, перший переказ для вас буде абсолютно безкоштовним. Всі інші будуть коштувати всього-навсього 5,5 злотих. Також він і має цей сервіс, і свій мінус. Про те, що, наприклад, якщо ви маєте банківський рахунок і в Польщі, і в Україні, то ви не зможете без банкомату переказати гроші. Але якщо ви гроші отримаєте готівкою, то це для вас буде дуже і дуже зручно. Плюс можна відправити в будь-яку країну світу. Ну і, друзі, переходимо до найголовнішого. Я зараз вам опишу один із способів, як не проходити самоізоляцію на території України, або ж як її скоротити, якщо бути точніше. Одна із підписників нам повідомила, друзі, що. При перетині кордону автобусом всіх людей попросили встановити додаток Дій вдома. Після цього всіх попросили вийти з автобуса для реєстрації, тобто надання адреси, заповнення анкети та надання мобільного номеру телефону. Після чого, друзі, у всіх почали перевіряти сумки, сканувати, ну, в принципі, стандартно. Далі прикордонники повідомили, що якщо вони не хочуть знаходитись, на карантині 15-14 днів то вони можуть повідомити свого сімейного лікаря про те, що вони хочуть здати тест, записатися на конкретний день і. Лікар сімейний повідомить, до якого потрібно буде відділення, потім піти або ж поїхати для того, щоб здати цей тест. І тест, друзі, вона повідомила, що буде коштувати для неї 600 гривень. І за три дні, друзі, ви отримаєте свій результат. Якщо він буде негативний, ви звільняєтесь від самоізоляції. Якщо тест позитивний, ну ви самі розумієте, що з вами буде. Тому, друзі, якщо у вас, наприклад, виникли якісь питання по сервісу, або ж, наприклад, по Цьому способу не проходити самоізоляцію, то ви можете написати запитання в коментарях під цим відео, і, можливо, я вам відповім або ж хтось із наших підписників, який вже це прожив, відповість вам. Також можете писати і на іншу тему запитання. Ми тут ділимося своїми історіями і один одному допомагаємо. За що один одному дуже. Вдячні. Також, друзі, не забувайте підписуватись на канал, адже у нас бувають дуже цікаві історії, і кожного разу я стараюсь висвітлити для вас найправдивішу і найпотрібнішу інформацію. А наразі в мене все, друзі. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.